Бавовна на Енгельсі вже не один раз. Наскільки це може бути боляче особисто Путіну? Так, що ну так точково, так адресно, так прицільно з такими втратами? Неймовірно болісно, і я поясню, чому. Якщо уважно слідкувати за кар'єрою Путіна і за його мілітарною риторикою, підкреслюю, мілітарною, то у його мілітарній риториці нескінченно панувало явище, котре називається ядерна тріада, і ось саме з метою компенсації втрат в частині Ту-95 МС і пошкодження Ту-22М3 саме на аеродромі у Енгельсі, вони у терміновому порядку спустили учора на воду два ракетоносці, два підводні крейсери класу Борей-А. Це саме те, він намагається відкомпенсувати. Чому? Тому що зачепили найсвятіше, і, до речі, не тільки в його психології, а в будь-якій країні, яка би володіла ядерною зброєю. Зачепили техніку і озброєння, котре може нести ядерну зброю. І зачепили в такий спосіб, що вони не можуть дати відповідної відповіді, адекватної. Вся їхня система ППО потерпіла фіаско. Якийсь неопізнаний літальний об'єкт завдав чималої шкоди. А якщо підтвердиться інформація, що під час останнього бавовнування була пошкоджена радіокомандна вежа, та яка забезпечує польоти, то це, направду, неймовірно серйозний ляпас. І дійсно, і впевнений на 100%, що на внутрішньому рівні він лютує. Ну що ж, прекрасно, чим гадюче буде гарячіше на оцій пательні, тим краще.